Мітингарі перекрили під'їзди до головного офісу Приватбанку. Від вересня 2019 року під стінами офісів і відділень Приватбанку у Дніпрі збираються люди у жилетках Нікопольського феросплавного заводу. Вони вимагають назад 22 мільйони гривень, які керівництво заводу виділило фінустанові, коли та була приватна. І поки керівництво заводу намагається через суди повернути гроші, відділення та офіси банку залишаються в облозі. За словами працівників банку, із нового року мітингувальники вдаються до загострення конфлікту, перекривають входи до будівлі, а також під'їзди службового транспорту. Тепер, кажуть, доводиться звертатися по допомогу до правоохоронців. Ну, коли вони є, вони допомагають. Перший раз вони розблокували під'їзди з дня, це тиждень тому. Сьогодні вони майже розблокували, майже. Але люди там продовжують стояти, вони, щоб проїхати, треба з кимось домовлятися. Ми звертаємо увагу на те, що будь-який захід, який є, будь-де, він повинен бути в межах правопорядку, в межах закону. Тобто ті моменти, які не є в межах правопорядку, ми звертаємо увагу поліції, кликаємо поліцію і намагаємося зробити так, щоб життєдіяльність тих, хто тут є, поруч була нормальна.